на своєму рідному заводі, але робочу одежу змінили на нарядне вбрання. У них свято. У останню неділю вересня відзначається День машинобудівника України. Для багатьох із смілянських машбудівців це вже багато років поспіль професійне свято. Це привід зібратися разом, поспілкуватись. Традиційно у святковий день відкриваються двері заводу і для гостей та ветеранів-заводчан. Адже більшість з них присвятили смілянському машинобудівному своє трудове життя. Тож на урочистостях із співробітникам колишнім і сучасним по праву адресують найкращі слова привітань та подяк. Першим звернувся до колективу голова правління. Я вітаю вас всіх зі святом. По-перше, хочу подякувати колективу нашого підприємства за витримку, за розуміння, за підтримку, оскільки цей рік виявився досить тяжким, особливо для мене і взагалі для нашого підприємства. Ми всі знаємо, що наша продукція, яку ми виготовляємо, потрапила в санкційний список, в зв'язку з чим ми втратили основний ринок збуту нашої продукції, з продукції. Але, незважаючи на все це, ми змогли втриматись, ми працюємо, ми працювали, і я впевнений, ми будемо працювати. Навпаки, ці труднощі дали нам змогу віднайти інші шляхи, освоїти інші види продукції. І мені дуже приємно, що на сьогоднішній день до списку випускаємо нами продукції, додалось два напрямки основні. І дуже приємно, що буквально два дні тому ми підписали дуже важливий договір на виготовлення партії контейнерів, які ми освоїли декілька місяців тому. І на майже 3-4 дні тому закінчилась експлуатація, випробування цих контейнерів. І з певністю тепер можу сказати, що вони достойні, вони відповідають якості, їх оцінили. В зв'язку з чим ми отримали очікуваний результат. Це договір на виготовлення певної партії, що зможе нам дати можливість забезпечити наше підприємство роботою. І це не можна радувати. А все це тільки завдяки вам, завдяки колективу, завдяки вашому відношенню. Я розумію, в яких нелегких умовах ви працюєте, але і в тому я вам дуже вдячний. Навіть коли ми зараз працюємо, деякі працівники продовжують працювати, оскільки у нас завтра повинно бути відвантаження, і щоб не зірвати сроки, деякі працівники замість того, щоб тут святкувати з нами це свято, працюють. Я їм дуже вдячний за це. Також Олександр Милько подякував всім ветеранам, що доклали своїх зусиль для розбудови Сміламаш, почесним гостям та колективу підшефної школи номер 1 за концертну святкову програму. За доброю традицією на свято до машбудівців приходить і протоієрей Петро Дмитрук. Він благословив колектив на нові успіхи. Хай буде Боже благословення на ваш труд, на вашу працю, на те, щоб з вами було взаєморозуміння між керівниками заводу і вами, щоб відчувалось, що ви працюєте разом для успіху. Серед почесних гостей свята був і міський голова Сміли Олексій Ципко. Дуже дякую, перш за все, вам, дорогі люди, які працюють, як сказав батюшка Петро, саме дороге – це ви, які являються багатством і цього міста, і взагалі України в цілому. Також хотів би подякувати старшому поколінню, яке будувало цей завод, яке розбудовувало, точніше, цей завод і давало можливість молодому поколінню. Олексій Ципко, виступаючи перед колективом машинобудівників, вибачився за ставлення до них своїх попередників, які називали їх внесок у розвиток Сміли маловагомим. Хотів би ще стидно, але перед вами вибачитись. Вибачитись за ту недолугість, недалекість тих керівників, які були в нашому місті, нелегітимна влада, ці Федоренки, Гончаренки, які могли таке сказати, такому колективу, такому заводу, ви нам не цікаві.
Це ті люди, яких ви наняли, які фактично за ваші кошти їздять на машинах цих державних, які користуються благами, які створюєте ви, які наняли цих нелюдів. Тому я вибачаюсь, беру на себе цю відповідальність і кажу вам низький уклін вам. Також Олексій Цепков отримав згоду працівників «Сміламаш» делегувати голову управління заводу Олександра Мелька стати членом міськвиконкому. Я рахую, що порядні, чесні, розумні люди повинні сидіти в виконкомі і приймати гідні рішення для розвитку нашого міста. Ви погоджуєтесь зі мною? Дуже дякую, тому, Олександр Сергійович, я отримав громадську підтримку, а тепер звертаюсь до вас. Будь ласка, прийміть це запрошення і станьте членом виконкому. Цьогорічне святкування Дня машинобудівника було зустрічю не лише поколінь завичан, але й посадовців, які історію підприємства знають з власного досвіду роботи. Є в нашому рідному заводі приємственність покоління. С праздником вас, дорогі! Вас мало, но вы несете ответственность еще за тех, кто начал эти мастерские. А это сделал выдающийся человек Алексей Алексеевич Бобринский в 1840 году. Під час урочистості були відзначені найкращі працівники заводу за сумлінну працю, відданість професії. Грамоти і подяки різного рівня разом із грошовими преміями знайшли своїх власників. А окремим завочанам було присвоєно почесне звання «Ветеран праці». Грамоти отримали працівники і від керівництва «Сміли». Представники міської влади подякували колективу підприємства за їх невтомну працю, адже «Сміламаш» є одним із основних бюджетоутворюючих підприємств. Окремо були відзначені працівники, чиї імена тепер занесені на дошку пошани. Завочан вже за традицією вітають учні школи номер 1, адже стосунки у них особливі. Підприємство є відповідальними шефами навчального закладу. Ось ці квіти – це наша надія на майбутню дружбу. А ось ці діти, які стоять позаду мене, це шкільна команда «Лего». Це доказ тому, що ця дружба існує і вона міцна. Адже дружба може з'єднувати лише гідних людей. Вітаємо вас зі святом. Офіційно урочисті моменти були розбавлені виступами учнів, які власними творчими номерами, словом і музикою привітали своїх шефів. Тож чергове свято відбулось. Концерт, нагороди, квіти, теплі слова. І машинобудівники, і початківці, і ветерани праці запам'ятають. Адже все було щирим та від душі. А от щодо секрету успіху, всі як один стверджують – це спільна мета і те, що поруч завжди плече колеги.